особливості китайського національного менеджменту. Чесно кажучи, тут немає ніякого адміністративного наказу. Це пов'язано із звичкою китайців наполегливо працювати. Що допомагає китайцям досягти успіху? Люди тут мають досить виважений і врівноважений рівень соціальних вимог до держави. Перш за все, людина розраховує сама на себе. Подорожуючи Китаєм, Валерій Бебик дослідив особливості китайської національної мрії та намагався зрозуміти секрет китайського економічного дива. Вітаю вас, шановне товариство! Сучасний менеджмент базується на плануванні, обліку, контролі і зворотньому зв'язку. Сьогодні ми будемо досліджувати особливості китайського менеджменту в умовах глобалізації. На думку Валерія Бебика, американська система менеджменту полягає у пошуку менеджерів для вже готової системи управління. Азійська модель ґрунтується на індивідуальних якостях менеджерів, під яких і створюється система. Китай, на думку професора, поєднав американську і азійську моделі управління з китайською специфікою. Китай – це країна з давньою історією та глибокими традиціями. У китайців дуже сильне почуття патріотизму, а також працелюбність, мудрість та сміливість. Китайці здатні вистояти у важких умовах, і це дозволяє їм долати будь-які проблеми. З того часу, як 40 років тому, у 1978 році, була запроваджена відкрита політика, виросло вже понад два покоління китайців. Можна сказати, що серед 1 мільярда і 300 мільйонів приблизно 70-80% працездатних. Більшість з них готова працювати без відпочинку, можна сказати, цілодобово. Якщо говорити про робітників, селян, педагогів, то кожен з них, якщо доведеться обирати між працею і відпочинком, надасть перевагу праці. Конфуціанство прищепило китайцям не лише патріархальне ставлення до влади, але й сформувало уміння працювати в команді. Це стало рушійною силою для розвитку сучасного китайського суспільства та росту національної економіки. Сучасна китайська національна мрія полягає у формуванні середнього класу і побудові заможного суспільства. Звичайно, кожен керівник будь-якого органу контролює своїх співробітників. Саме тому виконання будь-яких поставлених завдань має у китайців велику ефективність. Чесно кажучи, тут немає ніякого адміністративного наказу. Це пов'язано із звичкою китайців наполегливо працювати. Китайська працелюбність відома всьому світові. Завдяки цьому промисловість КНР займає на світовому ринку такі перспективні ніші, як електроніка, телерадіокомунікації, легка промисловість, біомедицина. Китайський ВВП ґрунтується на експорті готової продукції. Зі зниженням експорту китайська держава робить ставку на підвищенні платоспроможності населення, стимулюванні внутрішнього споживання і перерозподілі продукції на внутрішній ринок. Гігантський внутрішній ринок КНР є запорукою певної стабільності. Наприклад, автомобільна корпорація King Long, попри успішну експортну діяльність, 2/3 своєї продукції реалізує на внутрішньому ринку. На нашому заводі виготовляють міські і туристичні автобуси, але виробляються і спеціальні автобуси, наприклад, медичні. На виготовлення одного автобуса потрібно приблизно 45 днів. По технології не так вже й багато, приблизно місяць. Цей час потрібен для підготовки, запчастин, дизайну. У глобалізованому світі неможливо бути першим в усьому, але дуже важливо використати власні управлінські і технологічні переваги у поєднанні з досвідом інших країн. Наприклад, китайська автомобільна корпорація King Long купує комплектуючі частини для своїх автобусів у США та Німеччини, а потім продає 1/3 своїх автобусів в ту ж саму Німеччину, Великобританію та Італію. Водночас вони мають і власні патенти та технології. Наша корпорація має власний патент на електрофорез. Є ще різноманітні технології по зварюванню і фарбуванню. Наприкінці 20-го століття набули поширення так звані технопарки, що дозволяють поєднати науку і виробництво. Китайське економічне диво, на думку професора Бебика, багато в чому ґрунтується на ефективному державному менеджменті КНР у сфері організації роботи технопарків. Одним із яскравих прикладів такої діяльності є технопарк в провінції Шенсі.
Цей технопарк було створено 1991 року рішенням уряду КНР. Він був одним з перших технопарків національного рівня в Китаї. Початковий капітал від уряду становив лише 100 тисяч юанів. В роботі цього технопарку беруть участь такі відомі зарубіжні корпорації, як Samsung з Кореї, IBM із США, NTT з Японії та інші. Основні напрями діяльності – електроніка та інформаційні технології, медицина і сучасне машинобудування. Ось такі чотири напрями роботи технопарку. Половина проданих у світі фотоапаратів, третина кондиціонерів, чверть пральних машин і кожен п'ятий холодильник випускаються у Китаї. Експерти стверджують, що це стало можливим завдяки взаємовигідній угоді китайського уряду із глобальним бізнесом. КНР відкрила для великих корпорацій свій внутрішній ринок, а в обмін отримала інвестиції і сучасні технології. Наприклад, компанія Samsung в нашому технопарку виготовляє пам'ять – основну частину сучасного мобільного телефону, який, по суті, є комп'ютером, що може виходити в інтернет. Це найбільший інвестиційний проект не тільки в Сіані, але й в західному регіоні Китаю. Він дуже популярний і користується великим попитом у світі. Є ще продукція марки Johnson's – теж відома продукція, яка виготовляється в нашому технопарку. Зараз планується посилено розвивати напрям біомедицини. Цей науково-технологічний блок буде виготовляти 7% всієї продукції нашого технопарку. У цей проект інвестовано близько 100 мільярдів китайських юанів. В сучасному Китаї функціонує 53 зони високих і нових технологій та понад 70 науково-технічних зон для фахівців, які отримали вищу освіту за кордоном. Серед них – технопарки, які займаються фундаментальними і прикладними дослідженнями і впроваджують їх у реальне життя. Вони є одним із потужних джерел китайського економічного дива і приносять реальні гроші до бюджету КНР. Наприклад, фірми і підприємства технопарку у місті Сіань, провінції Шаньсі, за 2014 рік сплатили податки в сумі 46 мільярдів юанів. Це приблизно 7 мільярдів доларів США. Місто Сіань має потужний потенціал в науці і технологіях. У вищих навчальних закладах Сіаня навчається понад 1,2 мільйонів студентів. Щорічно закінчує навчання приблизно 300 тисяч випускників університетів. І уряд провінції постійно дбає про те, щоб їх працевлаштувати. Провінція Шаньсі вважається одним з історичних центрів китайської державності. Саме тут у 221 році до нашої ери китайський імператор Цинь Шихуан об'єднав всі тогочасні китайські держави в одну імперію. Він створив єдину армію, провів економічні реформи, запровадив єдину валюту, податки і державні стандарти. Через 2000 років провінція Шаньсі залишається потужним цивілізаційним ядром сучасного Китаю. Зручне географічне розташування міста Сіань на самому початку створення нового Китаю одразу зробило його важливим промисловим центром. Він один з головних індустріальних центрів країни, наприклад, по космосу, авіації, машинобудуванню, текстилю, електроніці. І справді, перший літак в Китаї, перший кольоровий телевізор і автомобіль виготовлені саме тут. Після створення КНР з 56 головних проєктів країни 27 було розташовано в Сіані. Завдяки цьому тут дуже розвинена промислова інфраструктура. Наприклад, 40% усіх запасних частин для космічних кораблів виготовляється саме в нашому місті. Китай має другу економіку в світі. Водночас він має 1 мільярд 300 мільйонів жителів, яких треба прогодувати і забезпечити достойний рівень життя. Важливу роль в цих процесах відіграють аграрні технопарки. Надзвичайно важливим чинником китайського економічного дива є гармонійне поєднання відповідальності пересічних громадян, ефективності менеджменту і спільного розуміння шляхів підвищення народного добробуту, що, власне кажучи, є одним з основних засад побудови соціальної держави. Люди тут мають досить виважений і врівноважений рівень соціальних вимог до держави. Перш за все, людина розраховує сама на себе. Це, я хочу сказати, це принципове, фундаментальне явище в Китаї. Тому що якщо людині дати можливість знайти роботу, щоб вона могла сама себе забезпечити, свою сім'ю, вона не претендує на те, що дає держава, так далі, так далі.
Ініціатива, відповідальність і ефективна командна гра на принципах конфуціанства. На думку професора Бебека, і є базовими засадами успішного просування китайського суспільства у напрямку підвищення рівня життя своїх громадян. І для цього всі йдуть разом. Що таке сьогодні умови для цього, щоб це було досягнуто? Робочі місця, робота. І, звичайно, боротьба з корупцією. Все. Суспільство з державою домовились. Ми разом працюємо над цими принципами, і ми по ним будемо рухатись далі, і ми переможемо. Дуже просто. Розвиваючи національну промисловість і запроваджуючи нові технології, китайці досить успішно використовують свої кліматичні переваги і в традиційній сфері китайської економіки – сільському господарстві. Китай – не тільки батьківщина чаю. Мало хто знає, що чудовий продукт ківі теж походить з Китаю. А КНР разом з Новою Зеландією є глобальним лідером експорту ківі в світі. У Китаї вирощують 8 основних сортів ківі. Переважна більшість вирощених фруктів споживається на внутрішньому ринку. Проте 15% йде на експорт – в Німеччину, США, Таїланд, Корею та Україну. Вважається, що ківі почали вирощувати в епоху 12-ї імператорської династії Тан. Вже тоді були поети, які писали багато віршів про ківі. Художники теж залюбки малювали дерева ківі. Хоча насправді ківі вирощували і до того на селянських подвір'ях. Тобто нагір'я Цинлін, яке знаходиться за нами, є батьківщиною ківі. А Повідчжоуші є найбільшим місцем в Китаї, де вирощують ківі. З 80-х років минулого століття тут почалося масштабне вирощування ківі. Нині плантації ківі займають в нашому повіті 27 тисяч гектарів. Китайські аграрії навчилися вирощувати якісну продукцію, зберігати її та торгувати нею за сучасними технологіями. Зокрема, в колективних господарствах повіту Джоуджи налагоджено роботу з електронних продажів ківі через інтернет. Особливо вражають сонячні батареї на плантаціях ківі. Це для виготовлення електроенергії. Сонячні батареї живлять прилади для відлякування шкідників. Отже, це не лампи, а прилади біологічного захисту ківі від шкідливих комах. В умовах перенаселення продовольче питання є визначальним для китайського суспільства, що у першу чергу сприяє успішному розвитку агропромислового комплексу китайської економіки. Це живе суспільство. Живе суспільство основане на працевитості, на бажанні самому себе забезпечити і на розумінні того, що держава – це моя держава. Тут нема такого, ви ніколи не почуєте, а що мені дав цей Китай? Ну, це абсурд, ніхто навіть таку не сформулює таке, тому що Китай – це вже я китаєць, я вже живу під небесним. І тільки вперед, тільки розвиток. Китайський аграрний сектор забезпечує їжею 1 мільярд 300 мільйонів людей. Одним із локомотивів розвитку китайської економіки є розвиток аграрних технопарків. Наприклад, сучасний агрокультурний парк Янлін у провінції Шенсі на площі 100 квадратних кілометрів об'єднав парк технологічних досліджень, парк інновацій сучасного сільського господарства та парк міжнародного співробітництва науки і технологій. Це дозволяє активно використовувати сучасні технології у тваринництві і рослинництві, харчовій промисловості і біофармацевтиці, і як наслідок забезпечувати потреби громадян КНР в продовольстві. Китай вже пройшов період екстенсивного розвитку і в умовах глобалізації нарощує промислове виробництво та використовує нові технології. Це і є запорукою успішного розвитку сучасного Китаю.